Мені просто командир скинув в месенджері фотку із цією нагородою, ну і сказав, що от маєш таку от нагороду. Бойовий медик Віктор Пилипенко розповідає про медаль за жертовність і любов до України, якою 8 лютого його нагородив Філарет, патріарх Української православної церкви Київського патріархату, яка юридично припинила існування після створення в Україні ПЦУ. 15 лютого відзнаку Віктора забрав його командир, який приїхав на урочисте вручення до Києва. А вже за 10 днів патріарх Філарет анулював нагороду. Коли я побачив, що це нагорода від Київського патріархата і підписана Філаретом, я так призадумався, чи це зміна позиції Філарета щодо геїв, або ж це якась помилка, що він, мабуть, не знав, кому таку нагороду. І тому я вирішив зробити публікацію на своїй сторінці у Фейсбуці. І в цій публікації я припустив, що Філарет змінив до нас геїв ставлення, да, і подякував йому за це. Але, на жаль, виявилося все інакше. Повідомляємо, що, зважаючи на відкриту пропаганду гріховної ідеології та заперечення існування Бога, вважати церковну нагороду Віктору Пилипенку від 08.02.2024 року указ номер 27468 анульованою. Віктор Пилипенко родом з Рівного. Він відкритий гей та голова громадської організації «Військові ЛГБТ+К», яка займається захистом прав ЛГБТ-військових. Розповідає, брав участь у Революції Гідності та антитерористичній операції. А у 2022 році повернувся на фронт добровольцем. Відтоді служив у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Я маю тверду патріотичну позицію. Тобто я розумів, що Росія – це загроза нашій незалежності, нашому існуванню і нашій демократії. І тому це спонукало іти мене добровольцем. На війні, під час 2 років із 72-ю бригадою, під час усіх кампаній, я не зазнавав дискримінації, лише підтримки. Підтримку Вікторові Пилипенку від своїх медалей відмовились інші військові, волонтери та громадські діячі, яких Філарет нагороджував раніше. Серед них – фундатор добровольчого батальйону «Донбас» волонтер Павло Шатохін. Мене зачепило, що вони починають обґрунтовувати, чому ця людина не заслуговує на те, щоб бути визнаною нами гідною. Ми відміняємо подяку за жертовність і любов до України. Секундочку, ви щось дізналися, що це не була жертовність? Ви дізналися, що не до України була жертовність? Або, може, не любов була до України? Може, любов не до України? Ні. Ось увесь цей ланцюг логічний, він лишився. Віктор Пилипенко віддає частину свого життя на захист України. І ми вдячні йому. Обґрунтування, яке надала прес-служба УПЦ КП щодо ануляції нагороди Віктора Пилипенка, має ознаки дискримінації. Зазначає юристка Української гельсінської спілки з прав людини у Рівному Марія Цеп'ящук. І додає, через недосконалість закону притягнути до відповідальності церкву неможливо. В Україні діє вже тривалий час, фактично з 2013 року, закон України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Це не кажучи про те, що у нас є норми в Конституції, які забороняють дискримінацію. Однак ще варто, звичайно, говорити про те, хто може дискримінувати за законодавством. Так, і тут нам, в принципі, дає відповідь на це питання стаття 6. Дискримінувати, власне, можуть державні органи, органи влади Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, юридичні особи публічного та приватного права, а також фізичні особи. Відповідно, церква у нас не підпадає ні під юридичних осіб, ні під органів влади. Ми маємо суспільний осуд, дуже сильний. І це, напевно, найкращий захист, який міг бути у Віктора. Я нарахувала більше 10 таких людей, які відмовилися від нагороди. Вони зробили це публічно, написали це в соцмережах. Суспільне звернулося до прес-служби Української православної церкви Київського патріархату, аби дізнатися, чим керується церква при виборі людей, яких нагороджують медаллю за жертовність і любов до України. Які були підстави для ануляції нагороди Віктора Пилипенка, а також скільки людей станом на 4 березня відмовились від своєї нагороди після інциденту.
Цією відзнакою нагороджуються воїни, волонтери, люди доброї волі й організації, які допомагають і підтримують українське військо. Слід також розуміти, що це є церковна нагорода, яка повинна свідчити і про віру людини. Про діяльність і пропаганду ЛГБТ Віктором Пилипенком ми дізналися вже після виписування нагороди у його провокативному дописі у соцмережах. Позиватися до суду, аби повернути медаль, Віктор Пилипенко не хоче. Каже, нагорода не має для нього цінності та не є державною. Я йому би відповів наступне, що якщо він узявся нагороджувати військових солдатів, щоб він виділив хоча б хвилинку часу на те, щоб вивчити, за що він нагороджує нас. Наші імена, наші власні заслуги, наш бойовий шлях, ну і трошки про нашу особистість. Я отримав неймовірну хвилю підтримки, це по-перше. Ну і по-друге, я був приємно вражений тим флешмобом, який потім розпочався. Зі слів Ірини Юзик, ЛГБТ-військовим не варто мовчати про випадки дискримінації. Вона радить говорити про проблеми публічно та звертатись до правозахисних організацій, аби надалі випадки дискримінації не повторювались. Публічність найкраще описати, розказати, пояснити. Я на фронті можу виконувати свої завдання, а нагороди, значить, я недостойний. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.